Новини до вашої уваги. У студії працює Наталія Старенець. Вітаю. Дитячий садок із групами короткотривалого перебування розпочав роботу на Шполянщині. Його відкрили 12 квітня, каже директорка пані Людмила. Нині у двох групах займається 31 дитина з різних дошкільних закладів. Відвідувати його можуть і переселенці, їх нині до десятка. Як проходить день у групах, бачила Тетяна Зозуля. Ми дуже раді, що прийшла весна, засвітило сонечко. У молодшій групі діти сьогодні малюють сонечко та вивчають природні явища. Кожне заняття проходить із рухливими іграми. 35 років працює у садочку вихователька пані Ніна. Каже, на повернення дітей чекала з нетерпінням. Вони хочуть побачити своїх ровесників. Вони, коли прийшли, один одного обнімали. Навіть якщо ми зведені з другими садочками, то дітки дуже швидко розуміють один одного. Вони хочуть подружитися, вони хочуть пізнати один одного, вони хочуть товаришувати. Нині намагаються щодня вивчати нові теми і наздоганяти освітній процес. Додає жінка. Кожний день у нас розписаний. Це і дитина, і на колишній світ, і люди, це і протипожежна безпека, і дорожні знаки ми з дітками вивчаємо. Прививаємо любов, патріотичні почуття в наших діток до нашої батьківщини. Діти виходять на прогулянку і через декілька хвилин лунає повітряна тривога. Їх заводять у зоряний корабель. Так називають для них укриття. Тут їх відволікають малюванням, іграшками та танцями. Демонструє свої іграшки 4-річний Саша. Соромлячись, показує свою розмальовку 3-річна Ангеліна. В укритті дітям створили комфортні умови, аби вони не боялися, каже вихователька Антоніна. Пояснюємо, що нам трішечки треба почекати. Якщо вони вже почули, то говоримо, що це тривога. Але все буде добре, що ми разом. В них є собі рюкзачка, водичка, ліжечка, щоб кожна дитина, хто хоче посидіти, той посиде, хто хоче помалювати, хто хоче побігати. Ну, до кожного знали своїх діток і підбирали якось їм, щоб їм було якнайкраще. У жінки тут перебуває донька, тому вона, як мама, розуміє нині необхідність роботи дитсадка. Для мене цей варіант дуже подобається, тому що дітки, коли в колективі, вони менш знають і бачать, що відбувається. Ми з ними намагаємося проводити всякі якісь бесіди, мультики. Ну, як найкраще діток відволікти від цього, що відбувається. Нині діти приходять о 7:30, снідають, навчаються, граються та обідають. І о 13:30 їх мають забирати додому. Перед тим ми опитали батьків, чи є така потреба у відкритті садочка. Батьки повідомили, що є потреба, тому що розпочали роботу. Потрібно для зарахування до садочку – це заява від батьків, довідка про щеплення, довідка про перебування в дитячому колективі та свідоцтво про народження. Зі слів пані Людмили, кількість вихованців вони не обмежують. Готові відкривати додаткові групи і приймати всіх охочих. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Уроки сольфеджіо, гри на музичних інструментах та вокал у Зумі. Викладачі однієї з черкаських музичних шкіл продовжують навчання в умовах воєнного стану. Сприяли цьому і прохання батьків, які через повномасштабну війну вивезли дітей за кордон. Але заняття вирішили не припиняти. Чи не втратили діти мотивацію отримувати знання, розкаже Ірина Філенко. Це в нас Габар Іван, це учень 4 класу, і ми взяли з ним, я знайшов обробку таку дуже нескладну, і я з усіма учнями зараз чую гімн України. Вивченням саме цього твору викладач гітари Сергій Рябоконь вирішив поліпшити дітям настрій. У педагога 19 учнів, в них шестеро виїхало за кордон. І з кожним, додає чоловік, він зараз займається. Деякі труднощі виникають із найменшими. У нас така специфіка, ми ж музиканти, краще, коли це вживу.
на інструменті, тим більше. От. Дуже важко з маленькими дітками, бо великі дітки, у них вже є багаж якийсь, і вже постановка апарата, все це сформоване. З цими дітьми набагато легше. А от з маленькими, ну, важко займатися. Ну що, приходиться так. Чи час музика дуже відволікає від піни? На тиждень по 2-3 зняття. Пан Сергій додає, з початку війни вони не пропустили жодного заняття. Саме головне, що це ж від цієї ситуації треба відірвати дітей, тому що якраз музика це дуже допомагає в цьому. Тим більше ми, бачите, взяли такий репертуар, взяли гімн. От, і це настільки надихає, причому в мене є такі сім'ями, наприклад, от у Вані сестричка співає, вже попробували, він грає, вона співає, дует дуже класний. А це викладачка скрипки Тетяна Тихомірова зі своєю ученицею, яка зараз перебуває у Німеччині. Педагог розповідає, що вже доводилося займатися з учнями за допомогою Zoom під час карантину, тож такі заняття для них звичні. Зараз зв'язок з Європою дуже гарний, як ви бачите, що уроки проходять, тобто вони нас чують добре. Я можу на інструменті показати те, що, ну, якісь помилки, які дитина робить. У нас прекрасний зв'язок, батьки дуже зараз теж задоволені тим, що ми займаємося все ж таки з дітьми, бо музика все ж таки відволікає в такий тяжкий час, в час війни. За мною ще раз, будь ласка, першу строчечку, три чверті. Раз, ручка вниз, два від себе, три вгору. А це урок сольфеджо, який проводить викладачка Ірина Корнієва. На урок по Zoom з'явилися майже всі – 11 із 12. Третина дітей виїхала з країни, решта залишилася тут. Музика взагалі-то дистанційно – це щоб ми ноти не забули, і щоб ми не забули, що таке сольфеджо. Тому що, наприклад, диктант важко писати, слуховий аналіз – це якраз основа сольфеджо, це важко писати. Але, от ви бачите, стараємося, тому що музика, по-перше, це розрядка. По-друге, ну, будь-який психолог вам скаже, от в такому стані зараз, психологічному важкому, і діти, якщо займаються чимось, що було в мирному житті, для них це дуже гарно. 85% дітей, які займалися у музичній школі до війни, змогли продовжити навчання, говорить директорка музичної школи Юлія Темченко. Нікого із навчального закладу не відраховуватимуть, тут чекають на повернення кожного учня. Дійсно, дистанційне навчання в мистецьких школах – це було складне завдання, але ми випрацювали окреме положення для такої форми. У нас діє і змішана форма навчання, і дистанційна форма навчання, і ми плануємо завершити навчальний рік загальноосвітніми школами разом 1 червня, і ми таки плануємо провести випускний. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. «27 днів у підвалі з трьома дітьми провела родина із Балаклії, що на Харківщині. Там ховалися від обстрілів та російських військових. Два тижні тому вони переїхали до Черкас. Як вдалося вижити та про що нині мріють найбільше? Дивіться далі. Сипаєш спокійно тут, хорошо». На Гойдалці трирічний Давід. Поруч 9-річна Люба приглядає за молодшою Софією. Їй рік і 7 місяців. Разом із чоловіком та трьома дітьми Ірина Жданова два тижні тому переїхала з Балаклії, що на Харківщині. Мені не віриться, що після того, що ми пережили, що зараз діти можуть гуляти, як і раніше, на дитячих майданчиках. 24 лютого, пригадує жінка, прокинулася від потужного вибуху. Якийсь зрив був, у нас же ж поруч база. Тому воєнна база, тому ми зрозуміли, що щось недобре. І потім сирену вимкнули, і ми почали збиратися. І ми від'їхали в селище поруч, 17 кілометрів звідси. Ми спочатку були в родичів, і ми бачили, може, 3 дні, може, більше, як наша Балаклія горить, зривається просто полум'я. Потім у нас теж почалося, приїхала техніка ворожа. Чули танки, грохіт, діти плачуть, жах почався. Ірина показує фото із підвалу. Говорить, серед тих, хто переховувався, було багато дітей. Багато людей було. Найменшій дитині 3 місяці було. Був у нас там і садочок, і школа. Я проводила їм уроки, щоб діти
продовжували навчання. Хоч так, це було важко, в бункері багато людей, діти пищать, кричать, але ми вчилися, діти цього хотіли. Ми читали, по зошиту відповідали на питання. Тим часом, розповідає, у селі російські військові облаштувалися, як у себе вдома. Вони заселялися в людські хати, будинки, чувствували себе господарями. Вони приїхали автобус з дровами і все, вирішили, що тут ми будемо жити. Та найстрашніше почалося, коли російські солдати зі зброєю почали до них спускатися, пригадує Ірина. Каже, саме тоді зрозуміли, що пора тікати. Сиділи мої діти, я, діти ще були інших людей. Вони просто зайшли в бункер з автоматами. Після 27 днів життя у бомбосховищі вони наважилися виїхати. Коли ми виїхали з того пекла, і ми зайшли в магазин, ми побачили їжу. До того ми не бачили їжі майже місяць. Нині ж родина облаштувалася у Черкасах, але понад усе мріють повернутися додому. В якійсь мірі я щаслива, але все одно серце болить. Я хочу туди, де я народилася. Я не хочу, щоб там було російське місто. Я хочу, щоб було, як і було. Я дуже люблю Україну. Я українка. Я не хочу іншого. Я вірю в перемогу. Тільки так. Україна переможе. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І це була остання інформація випуску. Більше новин далі. Дякую, що з нами.